Сьогодні в нас прекрасний, сонячний весняний ранок. Я гадаю, що ви всі вже прокинулися, вмили свої личка, почистили зубки, зробили ранкову гімнастику і поснідали. Так? Тоді давайте розпочинати нашу ранкову зустріч. І для початку давайте привітаємося. Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, небо прекрасне! Доброго ранку вам, мами і тата! Доброго ранку всім вам, малята! Діти, я не випадково сьогодні запитала у вас, чи ви вже причепурилися, тому що сьогодні я хочу вам запропонувати декого причепурити, а кого спробуйте здогадатись. Їх на віконце і на полицю ставлять, від холоду і вітру бережуть. Весну взимку вони нам дарують, тому що зеленіють і цвітуть. Хто це, діти? Здогадалися? Так, це кімнатні рослини. Я знаю, що в кожного з вас вони ростуть на підвіконні. Є вони і у дитячих садочках, і знаходяться у куточку природи, куди я вас сьогодні і запрошую. Наші кімнатні рослини. Давайте з ними познайомимося, діти. Хлорофітум, традисканція, рео, сансів'єра, фікус, драцена. Кімнатні рослини такі різні і водночас дуже схожі. Різні вони за своїм зовнішнім виглядом, а схожі за своєю будовою. Кожна рослина має корінь, який нагадує ниточки, які зібрані у печечок. Він знаходиться в землі. Рослина має стебло і листя. Якщо це квітуча кімнатна рослина, вона має ще й квітку. Кімнатні рослини, як і все живе, потребують догляду. Тому я сьогодні приготувала. Давайте називайте разом зі мною. Лійку. Так, а це пульверизатор. Пензлик. Дерев'яна лопаточка, або можна взяти ще й паличку. Шматочок ганчірки і миску з водою. Я вже маю знаряддя для роботи. Приготуйте, будь ласка, і ви. Рослини, як і все живе, дихають. І дихають вони листям. Тому листя в них повинно завжди бути чистим. В мене на столі є рослини з великим листям. Ану, назвіть мені їх, діти. Так, це фікус і бегонія. Для того, щоб прибрати пил, нам треба змочити ганчірку у воді, віджати її, а потім покласти листочок на ліву долоньку, а правою рукою охайно і обережно прибрати з листя пил. Ось так ми це робимо. Так, давайте разом зі мною будемо повторювати. Так. І також на бегонії ми приберемо пил. Але є ж в мене тут і рослини з маленьким листячком. Це фікус баджаміна. І його треба пил прибрати у цього фікуса ось так. Теж покласти на долоньку і пензликом охайно прибрати з рослини пил.
Після того, як ми прибрали пил, нам треба розпушити землю. Для цього ми візьмемо дерев'яну лопаточку і будемо обережно розпушувати землю. Не треба це робити охайно і дуже ніжно, тому щоб не пошкодити корінці. Коли ми розпушуємо землю, то корінці дихають. Між грудочками землі поступають повітря. І ось так ось ми розпушимо землю у кожної нашої рослинки. А тепер саме час полити. І для цього ми візьмемо лієчку. Коли ми поливаємо квіти, не треба і не можна лити на листя. Треба поливати ось так до горщика переслоняти лієчку, або якого немає лієчки, можна взяти склянку з водою і охайно так обережно поливати квіти. Бо якщо вода попадає на листя і там затримується, то листя у рослин кімнатних можуть зіпсуватися і почати гнити. Так ось ми поливаємо нашу рослину. Так, ви запитаєте мене, а навіщо ж в мене пульверизатор? А я вам зараз про це розкажу. Є квіти, яким недостатньо тільки поливу. Вони дуже полюбляють вологу, тому що їм треба додатково збризнути листячка. І з такою рослиною є драцена, яка дуже любить, коли її ось так ось ми кожного ранку будемо вмивати. Бачите, як гарно? Ніби дощик пройшов. І рослинка дуже задоволена. Діти, я знаю, що у кожного з вас є кімнатні рослини. Обов'язково дізнайтеся у мами, як за ними треба доглядати і як вони називаються. Свої рослини я люблю. Їх доглядаю, поливаю. То з ними тихо говорю, то їм пісні на сон співаю. Вони такі живі, красиві, коли доглянуті, щасливі. Тож пропоную вам намалювати щасливу, усміхнену, домашню рослину. До побачення! Чекаю на ваші малюнки!